старіє плячуть, вроді Бога бачуть тут же. Тут же. Наш вертеп складається з дуже різних героїв, таких як ангел, пастушок, ірод, жид, воїн, смерть, чорт і біда. І сьогодні ми цим прекрасним вертепом разом з юначками 42-го курення будемо вітати тернополян з Різдвом Христовим. Тернопільські пластуни організували вертеп та колядували жителям міста. Пустіть мою ряду до хати. Рождає, хто ж то може знати, Ісус моїм, я Маріяму мати. Хай радість буде вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивно нині стала, у небі зірка засіяла. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Тернополянка Лариса Мікула каже, її сім'я чекала, коли прийдуть колядники. Це є дуже гарна така традиція на свята, і традиції треба зберігати. Зараз не так багато дітей ходять, колядують, і тому ми з великим нетерпінням чекали колядників, такі позитивні емоції. Діти молодці. Традиція – це наша самобутність, тобто це наш так, як це, генетичний код, наша ідентичність, тому що цим ми відрізняємося від цього світу. У вертепі взяла участь пластунка Зоряна Прунова. Вона розповіла, частину зібраних грошей передадуть для захисників. Я сьогодні граю таку трохи негативну роль, як ірод. Він хотів вбити самого тільки народженого Бога. Мені подобається, коли ми приносимо людям таке невеличке щастя, що до них завітав вертеп, що вони можуть подивитися таку сценку і гріє душу то, що ми можемо потім переслати ці гроші на ЗСУ і зібрати собі на курінь. Скаути співають дві колядки: «Бог ся рождає» та «Добрий вечір тобі, пане господарю». Такий вертеп збирають уже 13 років. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.